Вельмишановний пане президенте Світового конгресу українців, шановні учасники річних загальних зборів. Від імені помісної Української православної церкви та від мене особисто прийміть сердечні вітання з нагоди проведення річних зборів. Пандемія поставила на паузу багато процесів, але з Божою допомогою ми пройдемо ці випробування та матимемо змогу зустрітися не лише в режимі онлайн, але і наживо. Ви, будучи глобальною організацією, сприяєте збереженню в діаспорі ідентичності українського народу, його глибокої тисячолітньої історії, культури і віри, всього того, що є фундаментальним для кожного народу. Багато років невтомно трудитись за кордоном задля важливої справи процвітання добробуту та світлого майбутнього України та українства. Висловлюю вдячність Світовому конгресу українців, також за дипломатичну підтримку України в тривалій боротьбі з російським агресором. Зазначу, що подальший розвиток партнерства в європейському та євроатлантичному вимірах є важливі для встановлення справедливого миру в Україні. Пам'ятаймо, що захищаючи нашу державу від агресії та намагання знову її зруйнувати і поневолити, ми також захищаємо і право на свободу совісті та релігійної діяльності. Право, яке в країні-агресорі має значні обмеження з боку держави, а на окупованих нею українських територіях Криму і Донбасу регулярно, системно і брутально порушується. Також пам'ятаємо, що події на сході України є світовою кризою, яку потрібно крок за кроком долати. Вірю, що з Божою допомогою та спільними зусиллями ми переможемо. Бажаю вам натхнення, мудрості в рішеннях, успіхів, міцного здоров'я та всіх благ від Господа. Закликаю на вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу і слава Україні!